Президент Сирії Башар Алясад пообіцяв надати Росії 40 тисяч бойовиків для війни в Україні. Про це повідомляє головне управління розвідки Міноборони України. За їхніми даними командування російської військової бази Хмельмім отримало вказівку щодня надсилати в Україну до 300 бойовиків. 15 березня до Росії вже відправили 150 найманців. За даними розвідки, найманцям обіцяють, що вони виконуватимуть виключно поліцейські функції щодо наведення порядку. Ядків на окупованих територіях, але останнім часом серед найманців почала поширюватися інформація про безпосередню участь у бойових діях проти української армії. Це значно понизило бойовий дух сирійців.